Указом президента України 9 травня установлено Днем Європи. Сьогодні, у важкі часи, країни Європейського Союзу, міжнародні партнери простягнули нашій державі руку допомоги. Гуманітарної, дипломатичної, фінансової. Разом ми рухаємося до перемоги над злом, яке несуть російські окупанти. Своїми діями ворог ще більше згуртував нас із європейськими країнами, зміцнив впевненість українців в європейській приналежності. Одеса дякують всім, хто підтримує нас у боротьбі за свободу та волю. Ми низько схиляємо голову перед кожним, хто віддав своє життя за Україну. Мирного українського неба, здоров'я та благополуччя. Зі святом! Разом до перемоги!